На Закарпатті триває реалізація президентської програми «Пліч-о-пліч», у рамках якої учні навчальних закладів мають можливість змагатися у різних видах спорту. Днями школярі Великолучківської територіальної громади демонстрували свої вміння з футболу. З нас очікують запеклі баталії спортивні. Реалізовуємо в міру можливості, як можемо, але вважаю, що дуже добре вдається. Це насамперед хочу подякувати вчителям фізкультури, директорам шкіл, відділу освіти. Всім, хто долучився до проведення даного заходу. Очікуємо, що сьогодні буде така ж запекла боротьба, як і на волейболі, і на баскетболі. У другому етапі були представлені 8 команд. Учні 6-7 класів близько місяця готувались до гри, та кожен налаштований на перемогу. Я із команди «Ріг» і представляю школи Ракошені. Можна м'яч копкати і всі нерви викопати. Я бажаю, що відповідальне місце. Не зламні, бо не переможні, не сильні, і щоб виграти перше місце. Я займаюся десь приблизно 6 років. Мені подобається, наприклад, грати на воротах, ловити м'яч. Відповідально, я думаю, що ми виграємо. Школярі активно беруть участь у змаганнях та з нетерпінням очікують наступні етапи. Тренери зізнаються, не очікували такого ажіотажу серед учнів та кажуть, що впроваджувати здоровий спосіб життя сьогодні як ніколи важливо. Дуже велика похвала тим, які зробили ці змагання, тому що це пліч-о-пліч змагання, які об'єднують, які роблять організацію гри. Приємно, постійно працюють діти, вони чекають ці змагання, тому що без змагань не буде результатів. Ми тренуємо, вони дуже готувалися і кожен на своєму місці хоче показати найкращий результат, як у воротах, як захисники, так і нападаючі. І я думаю, що хай переможе сильніший. У громаді працюють і над покращенням матеріально-технічної бази, аби учні та вчителі мали все необхідне для занять та розвивалися фізично і духовно. Адже, як зазначає голова громади, спорт – це в першу чергу про наполегливість та дисципліну. Ми акцентуємо увагу на ремонті спортзалів, на закупці інвентарю, на розширенню наших класів футболу. У нас займаються в класі футбола діти в Лучках і в Ракошині. Такі ж є класи футболу в Зняцеві і у Кальнику. На жаль, поки що це вакантні посади, не можемо знайти тренерів. В цьому напрямку будемо лише посилюватися. За результатами змагань, перше місце здобула Ракошинська гімназія, друге місце – Зняцівська ЗОШ перших-третіх ступенів та третє місце – Руськівська гімназія. Всі команди продемонстрували хорошу підготовку і командну роботу. Наступні змагання спортивного орієнтування відбудуться у вівторок, 19 березня.